Сьогодні ми знайомимось із книгою «Гомін білого інею» відомої миколаївської письменниці Віри Марущак. Цю поетичну назву допоміг знайти Дмитро Кремінь, відомий поет і громадський діяч. Під однією палітуркою об'єднано 15 новел та оповідань різнотем'я, як каже сама авторка. «Своя планета», «Нахаба», «Стипендія», «Гіркий сюрприз» та інші. Відкриває збірку «Різдвяна казка», яка дає шанс поринути у святкову містерію. Мені пригадалося, як я разом з своїм братиком ходили, носили подарунки, ходили щедрувати, колядувати. І саме це лягло в основу цього оповідання. Віра Іванівна в минулому журналіст, має ряд нагород та відзнак. За активну творчу діяльність нагороджена обласною премією імені Аркаса. У неї вийшло друком вже 10 книг, а улюбленою аудиторією Віри Іванівни залишається юнацтво. Нова книжка теж адресована їй. В ній мовою алегорій авторка розкриває складні теми, над якими варто замислитись. Наприклад, у оповіданні «Порося-партизан». Під час війни, як матері поросятові довелося захищати своїх діточок. Я не буду розповідати, я сподіваюся, що читач візьме цю книжку. Є у збірці і тема кохання, а головна ідея книги в тому, щоб молодь мала позитивні життєві приклади та героїв, на яких можна рівнятись. Тут зібрані цікаві герої, суперечливі і різні за своїм характером. Але показуються ті перешкоди, які життєві, які довелося їм здолати. Але найголовніше, мабуть, полягає у тому, що вони всі сповнені любові до життя, любові до ближнього. «Гомін білого інею» – це історії доброти, радості та щирості, які допоможуть полюбити книгу. Книга – це ріки, по яких течуть знання. Читайте, і вам підкориться світ. Отже, запрошуємо і дорослих, і дітей поринути у літературний світ Віри Марущак під гомін білого інею. Зимові канікули завжди наповнені букетом новорічних свят. Я і мій брат дуже їх любили, приєднувалися до гурту хлопців та дівчат, що ходили від хати до хати, посівати, колядувати, щедрувати.